Зупинити торговельну блокаду Донбасу вимагали жителі Маріуполя. На центральну площу вийшли близько 5 тисяч мітингувальників. За словами організаторів акції, представників спілки промисловців і підприємців, через перекриття залізничних колій припинені поставки сировини. Заводи вже почали зупинятися. Без роботи можуть залишитися понад 100 тисяч жителів. Я лично не розумію, яким образом Украина станет сильнее, если 100 тысяч людей потеряют работу, перестанет быть электроэнергия, потеряет возможность посещать школы, детские садики. Станет Украина сильнее? Конечно же нет. Станет украинская армия и ребята, которые стоят на передовой, станет им легче? Конечно же нет. Блокада Донбасу призведе до інфляції, зростання комунальних тарифів і втрати нових територій, застерігають провідні політологи-економісти. Українській гривні загрожує обвал, адже країна втратить гроші. Ані копійки податків з непідконтрольних районів, а це 32 мільярди на рік, ані цента іноземних інвестицій. Мы это все ощутим на себе в виде растущей инфляции, мы ощутим это на себе в виде вопросов по стабильности национальной валюты, потому что потребуется сейчас дополнительная валюта для закупки угля в дальнем зарубежье и его доставки сюда. Мы можем втратить ГМК, гірничо-металургійний комплекс, шахты, которые сегодня нужны. Ми втратимо економічний контроль, фінансовий контроль над цими територіями, хоча й частковий. Вина буде за нами, за нашими політиками, якщо вони не справляться з цією проблемою.